Обережно ця книга може зробити вас багатшими. Розділ номер 14. Або скиглити, або ж заробляти більше. Ви ніколи не звертали увагу на те, що люди скаржаться на заробітну платню або ж інші доходи? Так, я це чув від людей неодноразово. Ну що ж, давайте розкладемо все по полочках. Звісно, причиною таких скарг є гроші. Але ще однією важливою причиною є те, що люди витрачають час на те, щоб жалітися іншим. Саме на брак грошей, а не шукати виходу з ситуації, шляхом збільшення власного доходу. Як це здійснити? От уявіть собі людину, котра кожного вечора у родинному колі або школі друзів починає скаржитись на брак грошей. І так триває регулярно, день за днем. А якщо порахувати час, затрачений у місяць на це скиглення, ми в загальному можемо побачити чималенький проміжок. Цей час, який можна було використати на пошук додаткового доходу, люди просто спалюють, витрачаючи його на слова. Так, давайте розглянемо, як це можна вирішити. Час для мене найцінніший. І розподіл часу в мене не те, щоб перетворився на звичку, а став, немов, одним цілим зі мною. Тому я завжди повинен бачити план своїх дій, в тому порядку, в якому я його складав. А якщо я бачу, що десь формується вікно, є вільний час, я із задоволенням використовую його для саморозвитку. Щоб це не було, читання книги, фізичні вправи тощо. І саме тому, коли я виділив час людині, зустрівшись з нею, пріоритетом є почерпнути щось корисне і нове. Я все більше переконую, що це у більшості людей, які мають кілька бізнесових справ, є така звичка – формування і розподілу часу. Люди з мого оточення постійно скаржаться на одні ті ж речі. Але як не дивно, від того зміни не відбувається. Я зафіксував у пам'яті одну досить цікаву розмову, зараз вам її передам. Зустрілись ми одного разу зі співробітником в компанії «Київстар» після важкого трудового дня. Ми пішли випити чаю і обговорити плани щодо кар'єри. Довго розмовляли на різні теми, одна з них варта вашої уваги. Колега почав розповідати, що в нього життя від зарплати до зарплати. Все розраховано до останньої копійки. Це він вважає несправедливим, йому потрібна більша платня. А винні в тому, що йому бракує грошей, всі ті, котрі його оточують на роботі. Коли я запитав його, скажи, будь ласка, а ти фіксуєш свої витрати? Він відповів із усмішкою, звісно ні, мені що нема що робити. Ось, ти кажеш, що грошей немає, а чи можете детально сказати, на що і скільки ти витратив за день? І які видатки були найбільші? Сказав, що приблизно може сказати. Приблизні результати просто не потрібні, бо не конкретні. А саме вести облік згідно з ними неможливо. Хоча я робив перші кроки до фіксації своїх витрат повільно. Але витрати записувати регулярно і керувати з ними – це дуже чудова звичка, яка приходить з часом. Лише тоді ви знаєте, як і скільки ви потратили в місяць, на що були найбільші витрати. Ви можете з допомогою цієї статистики контролювати, зменшувати або збільшувати їх. Дивитись, наскільки вам потрібно зростати у кар'єрі, бізнесі, розвивати ваші пасивні доходи, щоб перекривати ваші витрати. Відповідно, у вас є інструмент, з яким ви можете працювати. І я завжди почував і почуваю себе фінансово захищеним будь-яким капіталом. Тому моя рекомендація вам. Для початку просто зробіть так, щоб ви приходили додому ввечері і записували собі в зошит витрати. За день, загальні. І підводили підсумки кожного місяця. Попередній приклад запису – це мій. Звісно, кожен це зробить так, як йому зручно. Ви можете використовувати електронні записники. Можете використовувати спеціальні програми для смарт-телефонів. Головне бажання. Я робив записи спочатку по одному. Практика ж їх вдосконалила. Як саме ви заповните зошит, не вплине на результат. Головне, ретельно фіксуйте витрати, щоб кожного дня це було як звичка. Після місяця часу, я гарантую, ви будете приємно здивовані. Якщо до того ви ще не вели власної бухгалтерії, ви здивуєтесь сумі витрат за місяць. По-друге, звикнете і побачите, що це дуже просто. Коли запитуєш людей про їхні витрати саме за місяць, то дехто називає приблизну суму, а хтось навіть і не знає, скільки він витратив. Потрібно просто фіксувати видатки, щоб був прискіпливий контроль. Ви будете спостерігати, що витрати не такі страшні, коли їх контролювати. Що ж до мого колеги, з яким я розмовляв після роботи, то він отримав пораду від мене. А саме, перша рекомендація, яка лунала з моїх уст, це найнеобхідніше – здійснювати контроль витрат. Щоб зменшити витрати, необхідно їх контролювати. Це дуже гарно впливає, адже людина, коли бачить, за що в неї збирають гроші, буде робити все необхідне, щоб зменшити ці суми. Друга рекомендація – заощаджувати. Хоча б незначну суму, нехай це також перейде в дуже надійну звичку, котра вже давно сформувалась в людей, а саме в успішних, тих, хто рухається до ще більших багатств. Третя рекомендація – збільшувати розмір суми,
котра відкладається, підтримувати її в такому розмірі і жити на ту суму, яка залишається. Ось ці прості, на перший погляд, правила можуть зробити з вас людину, котра керує своїми фінансами, а не ту людину, котрою керують гроші. Подаруйте собі незалежно в фінансовому плані життя, зробивши незначні, на перший погляд, кроки. Взагалі, слово «незалежне фінансове життя» воно досить оманливе, тому остерігайтесь його. Спробуйте для початку використовувати верхні три пункти і тоді рухайтесь в тому напрямку. Коли вам будуть розповідати, що фінансово незалежне життя може бути в любої людини, це оман, тому що навіть самі багатші люди, вони не вважають себе фінансово незалежними. Старайтесь уникати рекомендацій стосовно цього, щоб не потрапити в коло постійних перегонів. Минув час. Мій колега запропонував зустрітись, і я погодився. Наша наступна зустріч була більш контрольована щодо теми. Ми спілкувались про те, що мене цікавить, а потім перейшли на тему попередньої розмови. Я запитав, як справи щодо моїх порад? Відповідь мене шокувала. Ти знаєш, це працює на всі 100. Я і моя сім'я вже навіть звикли до того, щоб працювати за правилами. Я здивовано запитав, і сім'я також? Він розповів, що так, сильно захопився, аж рідні питали, чим це він займається. А коли побачили в цьому перспективу, то й самі почали дотримуватись моїх порад. І настав час, коли це прийшло в звичку. Колега, вочевидь, після тривалих роздумів прокоментував це так. Ростик, я не контролюючи витрати, не бачив, на що витрачаю, а саме найбільше. Я думав, що витрачаю на все необхідне, а виявилося, що 30% витрат йдуть на непотрібні дрібниці. Тобто спонтанно. Я відмовився від цих витрат і почав відкладати частину. І мій гаманець почав наповнюватись. Хоч я був упевнений, що якщо він дотримуватиметься правил, то буде приємно здивованим. Але такого сплеску позитивних емоцій і задоволення я не чекав. Кожен боїться зробити помилку та втратити фінансові заощадження. І різні класи людей по-своєму стараються їх приберегти. Хтось відкладає гроші з думкою про їхні збереження, а саме купує речі, побутову техніку, меблі тощо. Тобто він хоче зберегти капітал, бодай якось, не підозрюючи того, що товар при купівлі вже знецінився. Інша частина середнього класу займається мінімальним накопиченням і примноженням за різних умов, але більша частина грошей просто витрачається. Це, звісно, добре, що вони себе забезпечують і примножують частково кошти, але часто буває, що нехтують правилами збереження капіталу. Ось люди, котрі зробили себе самі, як я називаю людей з хорошим пасивним доходом і активами, детально притримуються правил розвитку і капіталовкладень. І тільки частина дозволяє витратити найбільше 50%, але їх на 30-40% менше, ніж усіх людей, що дозволяє їм примусити ці гроші працювати і отримувати ще більше прибутки. Це немов посадити рослину, котра кожного року дає плоди, і збирати їх, отримуючи плоди у вигляді нових грошових надходжень. Саме тому час – це найдорожче, що в нас є, і використовуємо його цілеспрямовано. Завжди, коли ми скаржимося на щось, ми витрачаємо час. Ростислав Романів. Тому просто використайте цей час на щось корисне, що допоможе уникнути цих скарг і зробить вас позитивним і впевненим. Тому завжди дійте, якщо бажаєте бути успішним, і вважайте себе успішним, навіть якщо це зараз не так. Впевненість і усвідомлення того, чого ви бажаєте, це чудові відчуття людини, котрі приведуть вас, як і мене, до мети. Дійте. Коли запитати людину, яка досягла величезних статків, чи ви є успішні? Її відповіді в більшості випадків будуть ні. Вони тільки рухаються до цілі. Тому що, як ми розмовляли в попередніх главах, для кожного успіх свій. Як ви думаєте, люди, інвестуючи в предмети побуту, розраховують на те, що вони будуть їх годувати? Середній клас і нижче цим займається постійно. Як ми вже казали, люди, які бояться витратити гроші, міняють їх на предмети затишку або ж комфорту, тобто купують речі, приказуючи, що воно знадобиться, а гроші можуть знецінитись. Пригадуйте такі коментарі ваших знайомих. Тут це просто. Періоди витрат і знецінення грошей, що були в минулому, призвели до того, що люди бояться зберігати великі суми грошей. Звісно, це може здатись досить банальним, але це так, і цього так просто не спекатись. Була ситуація, коли люди мого кола з середнім достатком досить вільно себе почували фінансово, мали бізнес, який приносить дохід і формував їм хороше майбутнє. Час минав. Вони обзавелись віллою. Можливо, це була мета, можливо, спонтанно вкладені гроші. Це було ніби добре. Нова машина, будинок за містом. Здається, що ще потрібно. Бізнес працював успішно. Вдало придбали квартиру в центрі міста, досить елітно. Як ми з вами розглядали попередньо, важливо інвестувати кошти навіть в прибуткову компанію, а саме оновлювати все за новими технологіями, щоб вона трималась на плаву. І цей момент удосконалення бізнесу був проігнорований на 80%. Для мене не дивно, що у цих людей навіть був кредит.
Так, саме в людей, які мали ніби все, потреби постійно зростали. І щоб їх втілити у життя, потрібні були свіжі гроші, котрі, звісно, є в банку. І так просто можна їх отримати. І вони з хорошими доходами і статусом хорошого середнього класу брали кредит. Все було чудово, до того прекрасного моменту, коли продажі зупинились, бо був не сезон, а кишенькові гроші, які були, поступово видавались на оплату працівникам і сплату податків, і ще додаткових послуг. Частину працівників через місяць довелось скоротити. Доходи надалі бажали кращого. Почали терміново шукати кошти і продавати нерухомість, яка в них була, за смішною ціною, порівняно з ціною купівлі. Та ще й кредит за плечима, і гроші вже закінчуються. Вся надія на клієнтів і наоборот від продажів. Минуло приблизно 3 тижні, і продажі знову розпочалися. Частина робітників повернулася до своєї роботи, і бізнес помаленьку відновлював спроможність власників сплачувати кредит. Коли це все сталося, вони зрозуміли, що витрата коштів з метою їх збереження на нерухомість або інші речі для дому – це безглуздо. І тепер вони також використовують ось ці 3 правила фінансової стабільності, що ми з вами розглянули в попередніх розділах. Все дуже, знову ж таки, просто. Діємо, і цього достатньо. Тепер ці бізнесмени розглядають, як можна розширити бізнес і додати нові послуги, про які в минулому навіть не думали, та й не хотілося. Ось це наочний приклад того, що сталося з людьми, котрі були впевнені, що великі гроші можуть зникнути, як це вже було колись, і не дали їм можливості працювати на них. Це дозволить протриматись у таких ситуаціях непередбаченого хаосу, котрий описано в попередньому розділі. Тому якщо збираєтесь щось створювати, спочатку подивіться, чи це стане вашим хлібом в майбутньому. Це дуже важливо, бо люди купують шафу за останні гроші, або що ж страшніше, в кредит. А коли звичний потік грошей припиняється, то відбувається фінансовий міні-апокаліпсис. Завжди запитуйте себе, скільки ви зможете прожити комфортно без активної праці. Відповівши на це запитання, ви реально зможете побачити, що можете зробити вже сьогодні. Якщо ж ви помітили, що все не так весело, спробуйте прийняти рішення не завтра, а сьогодні, і розплануйте собі те, що зможе вам допомогти у пошуку пасивного доходу. Власне, концентрація й допоможе вам знайти відповідь. Книга «Обережно, ця книга може зробити вас багатшими».